Лайфхаки для тих, кого зупинила поліція, ви не знаєте, що робити. Так смачно було. Пока, Тянь. Пока-пока. Дуже гарно тут на Носадо, насправді. І видно, що багато людей, і це, мабуть, найбільш облагорожене місце на Балі. Бо от прям все для людей. Як наче приїхав в All Inclusive на тур, в Турції. А тут такі готелі є, всі All Inclusive, 5 зірок. Так зараз зацінимо, чо почом. Я тут почитав в інтернеті. Коротше, лайфхаки для тих, кого зупинила поліція, ви не знаєте, що робити. Це, по-перше, не доставайте гаманець, а кажіть, що у вас є тільки 50 тисяч, і це максимум, що є. І вони вас відпустять, якщо ви будете довго казати їм, що у вас 50 тисяч. Але я трошки кращий варіант, який я прочитав на Балі-форумі. Зачитаю вам його, щоб не перекручувати слова. І що, якщо встановили, то можна просто нудно і довго говорити з ними на русском. Минут через 15 їх це запарить, вони поймуть, що з тебе нічого не отримають і відпустять. От вам така єдина перевага російської мови десь за кордоном взагалі. Ну, тобто, просто говорити з ними на своїй рідній мові і все. А ще місцеві люди дуже обмежені в своїх словарних запасах англійської мови. Вони можуть тобі тільки запропонувати coconut, drink. І все, да, якось так. Вони навіть не пропонують їсти, бо вони, мабуть, не знають, як буде слово їсти англійською. Бо ми питали якось, чи є у вас щось поїсти, бо вони тільки дрінк пропонують. Вони не знали, що відповісти. Опять, коконат, все. Дрінк. Скільки тут плявик на нас одуває? Чистенький, наче. Видно, чи немає, можливо, вдасться поплавати. Тут ось наші друзі ходять, можливо, біля нас запаркуються. А ні, не запаркуються. Hello. Hello. Good afternoon. How are you? Fine, we are fine. Sorry, can you please move the import to Frankfurt? Okay. Why? Why? This area, Frankfurt Hotel. Not public. Yeah, but area. We are not like using anything. Yeah, this is Frankfurt Hotel, not for public area. And the public area of Frankfurt Hotel. Okay, and where is the line of this the line area? After yellow flag. Line. This after yellow flag. This is Frankfurt. Okay. Okay, I got you. Okay, we'll move there. Yeah. Okay. Just in few minutes we'll go. Okay, thank you. Have welcome. A nice day. Welcome. Okay. За жовтим прапором. Він сказав. Короче, виганяють тільки так, на рівному місці. Каже, що це територія готелю, блін, і тут не можна бути. От каже, валіть туди за жовтий прапор і все, типа, тут не можна тусити. Все, тіньок, це для ізбраних. Хочу просто я. Ставте лапки вгору, підписуйтесь. В общем, двіжухи на Нуса Дуа взагалі мінімум. Аж спати хочеться. Не така двіжуха, як була в Убуді, або в Чингу, або в Букіті по дорозі, не знаю. Тут прям утопія така. Всі чилять, релаксять. Приїхали ми знову. Рибний ринок. Зараз закуштуємо креветочок королівський. Кажуть, $10 за кіло. Which one would you recommend better? This one, tiger prawn. This one, sweet nyam. Can we have 7 pieces of this? 7 fish, half kilo friend, okay? I'm not sure. Half kilo, egg fish, sito angkas. Okay, 7 fish? 7, yeah. Yes. No, 7. Yeah, how much? 20,000. 20,000? Yes. Can you pay 150? What? 150? 20,000. 20. Як тобі? Так смачно було. Вони чимось походу поливали. Бо той соус був не дуже. Там воно, я бачила, як він накладав його. В
ложку з того, ложку з того. З одної сторони було дуже гостре, прям дуже як вогонь. Ну це ж він же така жижа була того соусу. А з іншої була то жижа, фу, вообще. Я їла без них, але вони чимось все одно були попшикані. О, смачно, капець. З грильком так... Лишаєшся тут? На ринку? На ринку? Буду а ще в лодці будеш жити там. Одні креветоси буду їсти. І що з тобою стане? Креветкою станеш? Креветкою стану. Замовили ми шоколадний пудінг, ребят. Ось такий пудінг нам принесли. Кексик. Схоже на кексик взагалі. Який це був? Хто називає кексики пудінгами, ребятки? Ай-яй-яй-яй-яй. Приїхали ми на останній сніданок. Будемо снідати, збирати чемодани. Ще в нас є півдня. І сьогодні додому. Тільки що їхали, бачив дівчину, одягнуту в таку курточку сильненьку і в шерстяних рукавицях. Знімав одні сторіс, а тепер вирішив знімати повноцінне відео, щоб ви бачили наш сніданок. Останній правил. Смачно! Що ж, друзі, останні години на чудовому Балі. Надіюсь, що ми ще туди повернемось якось. Посьорфимо. Ми так і не встигли посьорфити. Десь з'їздили на одну субініду. А все лишили на наступний раз. Для того, щоб повернутись. Ставте лапки вгору. Підписуйтесь. Нажимайте колокольчик. Все, нажимайте. А краще два колокольчики. Будьте здорові. Вчора ми не попали на ватерблоу. Ось вам маленький місцевий ватерблоу. Скільки хвильку треба почекати трошки. Якась прийде, може. А, так, да, якось так. А знаєте, що там привезли? Кокосики, кокосики. Не знаю, я ось таку фігню замовив собі, здорово. Здорово і товсто. Давай, я познімаю. Треба 4 рота мені. Те, що прот в мене такий був, я так і з'їв би. А ні, не поможе. Бургер, ребят. Це ви називаєте бургером? Це пізанська башня. Наклонить трохи. Що, ти з'їв свого бургера? Ні. Я не з'їв його. Тому що... Господь почув мої молитви. І поклав туди волосинку. Для того, щоб я замінив блюдо. Волосинка там така була, така колись. Замовили новий, чекаємо. Ось таку фігнюліну мені принесли. Замінили бургера. Давай, це з'їсти. Рота влізе? Має влізти. Насмачено. Треба попробувати. Я ж не влазу. А що ми забули з собою? Що у нас є? Манго і драгонфрукт. Ми вирішили з'їсти їх зараз, бо ми боїмося, що не довеземо додому. Того у нас холодно. Ось так сидимо в джинсах. Топчемо. Приїхали ми в аеропорт. Зараз підемо чекінитися. Точніше, ми вже зачекінились. Підемо здамо наш багаж. І будемо чекати нашого літачка. А ось так виглядає прильотна зона, чи як це назвати, коли люди виходять, а там купа таксистів на них накидаються, і всі хочуть їх забрати до себе, відвезти. Вони так переживають за людей. То все таксі, чи хто забирають, зустрічають. Запакували ми чемоданчики. Взагалі в аеропорту це коштує 80 тисяч рупій. Це десь приблизно 5,5 доларів. Або 5 євро. Так. 5 євро або 6 доларів. Коротше, якось так. Ось так виглядає Duty Free на Балі. Багато всяких штучок тут цікавих.
Ми ще не пройшли все. Виписалися вже нас, виписали, печатку поставили, підемо зараз позаглядаємо. Ще 3 години до літачка. Тому багато часу маємо. Зарано приїхали. Ну нічого. Нічого. І так. Знаєте, скільки коштує коконат в аеропорту? 55. Здесь тільки що казала 45. Ставка. 55. 55 тисяч. А ми пили за 10. 10. Тобто в 5,5 рази ціна накручена. Отак от, безпошлінна зона. Тут навіть є штучка для того, щоб води попити. Безкоштовно, причому не потрібно купувати. Підійшов, поставив бутилочку, купив води і все. Лишилось у нас 420 тисяч рупій. Ми вирішили їх обміняти на євро. От, і вийшло рівно 25 євро, тому що в аеропорту дуже жлобський курс, як всі знають. Ну що ж робити? Помітили таку штуку в аеропорті Сінгапура, що коли ти виходиш, наприклад, летиш з Азії, пересадка в Сінгапурі, сідаєш, точніше тебе виганяють з літака, поки вони там прибирають, і тобі треба знову пройти контроль безпеки в Сінгапурі і зайти. Але якщо ти пройшов контроль, там всередині нема ні туалету, нічого. Тобто людина пройшла і потім що робити, не зрозуміло. Люди не встигли вийти з літака і вже стоять в черзі на контроль в Сінгапурі. А сенс у цьому – ноль. Ось так ми з літа приїхали взимку. Взагалі, неприкольно якось.